шановні випускники, бажаю вам щастя, здоров'я. Шановні випускники, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви знайшли своє кохання і закінчили коледж. Шановні випускники, бажаю вам щастя, здоров'я і щоб кудись поступили і жили довго і щасливо. Шановні випускники, бажаю вам щастя у вашому житті. Шановні випускники, бажаю щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли, щоб ви поступили в університет і щоб ви були щасливі. До побачення. Шановні випускники, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ніколи не хворіли і всього найкращого. Шановні випускники, бажаю вам успіху у навчанні, щоб у вас були гарні оцінки і всього найкращого. Випускники загальноосвітньої косарської школи, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви поступили в омріяний вуз. Шановні випускники, бажаю вам щастя, здоров'я і успіху у наступних екзаменах. Шановні випускники, бажаю щастя, здоров'я, успіхів у навчанні. Шановні випускники, бажаю вам щастя, здоров'я і поступити в омріяний вуз. Шановні випускники, бажаю вам щастя, здоров'я і поступити, і куди ви бажаєте? Шановні випускники, я бажаю вам, щоб ви були в найкращому вашому мріяному місті, там, де ви хотіли працювати, всього-всього-всього найкращого. Ми бажаємо вам сімейного благополуччя і щоб ви йшли завжди до своєї мети. Любі випускники, бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб поступили ти, куди ви захотіли. Дякую вам за те, що ви були нашою, всією школою рукою, за те, що ви приносили грамоти в нашу школу. Брате, я тебе люблю. Шановні випускники, я вам бажаю, щоб ви гарно здали ЗНО і всього найкращого. Ми вас любимо! Шановні випускники, бажаю вам успішно скласти ЗНО, сімейного затишку, щоб в вашому житті складалося все так, як ви хочете. Щоб життя вас складалося так, як ви хочете. Радості, здоров'я. Шановні випускники, бажаємо вам щастя, здоров'я і успішно скласти ЗНО. Вітаю вас із закінченням Косарської загальноосвітньої школи. Бажаємо вам і тоді і всі почуті, так? Так, все добре. Та що там? Все, так? Дорогі випускники, 10 клас вітає вас із закінченням Косарської загальноосвітньої школи. Бажаємо вам здоров'я, щастя, успіхів у навчанні, успішно здати ЗНО, кохання, наслуги, не забувати рідну школу.